21 листопада у Дніпрі відбулася 37-ма чергова сесія міської ради. У залі зареєструвалося 48 депутатів. Засідання розпочав секретар міської ради Олександр Санджара. А ось міського голови Бориса Філатова на сесії не було. Він поїхав до Києва на зустріч до президента, аби обговорити питання будівництва аеропорту в Дніпрі. Депутати ж, в свою чергу, звернулися до Дніпропетровської обласної ради з пропозицією передбачити для міста понад 209 мільйонів гривень додаткової дотації на утримання закладів медичної та освітньої галузей. Справа в тому, що декілька років поспіль Дніпро недоудержує кошти на їх утримання, адже профільні міністерства розраховують суми за показниками позаминулих років. Так, у 2019 році бюджет країни виділив для лікарень Дніпра 738 мільйонів гривень, для навчальних закладів міста – трохи більше мільярда. Загалом це майже на 12% менше, ніж потрібно. Через зростання, зокрема, мінімальних зарплат у бюджетній сфері, а також вартості енергоресурсів, бюджет міста не матиме можливості власним коштом покрити нестачу субвенцій, як це відбувалося раніше. Як відомо, бюджет Дніпра серед іншого фінансує 12 професійно-технічних закладів. Також коштом міста виплачуються зарплати медичним працівникам, зокрема вторинної ланки. Депутати міськради підтримали її петицію про збільшення фінансування програми сприяння діяльності ОСББ житлово-будівельних кооперативів у наступному році до 120 мільйонів гривень. Кошти будуть збільшені у разі, якщо за підсумками першого півріччя 2019 року буде освоєно не менш ніж 60% від суми 30 мільйонів, яка передбачається у проєкті міського бюджету на наступний рік. На даний час рівень освоєння складає 50%. Також на сесії було розглянуто низку бюджетних і господарчих питань.